Сложности это труднощі тільки в грошах, більше ні в чому. Скільки їх нужно? Я вважаю, ну так, щоб тільки розм'ятися, десь 300-400 мільйонів. Гривень? Це в районі Чорноморки? Да. Да. Які там вообще роботи? От ви говорили. От... Ну, пола, ви от подивіться, ви бачите, що у нас є від Лонжерону до 16-ї фонтану. Да? От представте, які схили, от, як Чорноморці, це було повністю от така Одеса, такий берег. Це ополажування, це гідротехнічні споруди, це намивання пляжів, це висадка дерев, це підпорні стіни, ви коли йдете по пляжу, по фонтану, ви ж бачите підпорні стіни, да? От пісок, підпорна стіна. Це штучні споруди, тобто це споруди, які виявляють собою цілісний комплекс протипожежних мероприятий. Тобто ви можете розуміти, який це об'єм роботи.